Портфелі та шкільне приладдя до нового навчального року роздають дітям військовослужбовців, малозабезпеченим тернополянам та переселенцям. Це акція «Шкільний портфелик», яку проводить благодійний фонд «Карітас». Валентин Дінора з багатодітної родини прийшов з братом і бабусею. Я задоволена подарунками, дякую. За словами директора «Карітас Тернопіль» Романа Загородного, цьогоріч роздали 500 портфелів. У «Карітасі» діє 4 дитячих проєкти. Керівниця одного з проєктів «Діти» Анетта Лиса каже, зібрали допомогу для малозабезпечених дітей та переселенців. Ось такий пакунок, в якому є канцелярське приладдя, це є такий пенал, ламастери, олівці, тут є пластилін, фарби. Донька загиблого військовослужбовця Юля Жук отримала портфель від благодійного проєкту «Мій тато – герой». Цього року вона йде до 2 класу. Клас! Рожеве, ти хотіла? Супер! Тут неймовірні гарні зошити. Рожеві. Тут є пластилін. Олівці. Родинам, які беруть участь у проєкті «Мій тато – герой», допомагають також купити одяг для школи. Людмила Данилишин для свого 8-річного сина обрала нову спортивну кофту. Жінка розповідає, до благодійного проєкту доєдналась півроку тому. Її чоловік зник безвісти. Ми обираємо якийсь класний прикид, бо дітки люблять круто зараз одягатися. Юлія Слободян каже, розпочала допомагати родинам спочатку повномасштабної війни. Тоді в її чоловіка загинув побратим, у якого залишився малий син. У проєкті «Мій тато – герой» більше 40 сімей, це ті, що загинули, ті, що в полоні або втратили кінцівки. Також у нас є сім'ї військових, які воюють і потребують допомоги. Ми також їм допомагаємо. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.